середньому 3 тисячі гривень за однокімнатну і набагато вище, плюс оплата комунальних послуг. Такі ціни сьогодні на ринку оренди житла в Ужгороді. Денис та Ангеліна – закохана пара, студенти кажуть, і думали б з'їхати, однак не з їхніми можливостями. Цілу квартиру знімати середню більш-менш нормальну від 3 тисяч. Від 3. Це однокомната ще такими умовами, більш-менш. Ще починають від 4-5 нормальні квартири. З нашими роботами, зарплатами і цінами. З закордонними зарплатами ще як посильно? З нашими, а з нашими ні. Йой-йой, проблема дуже велика. Бідкаються і старші. Пані Ольга із двома дітьми та чоловіком вимушена проживати у батьківській хаті. Вже давно мріють про власне гніздо, хоча б орендоване. Однак за що? А за що жити? За що дітей содержати? Це просто, ну, на даний момент нас поклали в такі умови, в яких це просто неможливо. Ріелтори кажуть, у порівнянні з минулим роком ціни на оренду зросли суттєво. Квартири подорожчали на 500 гривень і вище, дивлячись, де вона і з якими умовами. Однак і це не межа, адже традиційно ціни можуть підняти у кінці літа. По оренді зараз сезон просто наступає, тому що десь 10 тисяч студентство, яке учиться в УЖНУ, в принципі, або міняє дислокацію, або по-новому знаходить квартири. Ну, мінімально за однокімнатну в районі 2-2,5 це тип малосімейка. Може бути до 5. Звичайно, бюджетніші варіанти знайти можна. Однак, зазвичай це житло без ремонту, необхідної техніки і у віддалених від центру районах міста. Зекономити переважно студента можна, заселившись у квартиру компанією або ж згодившись жити із власником. Це залежить від того, який товар. Звичайно, на чим дешевше, тим більше є претендентів, але варіантів тих менше, тому що вони в першу чергу розходяться. Порівняно з тим роком ціни на оренду виросли в середньому 500 на 1000 гривень. Згідно із ріелторськими прогнозами, суттєвого зросту цін на оренду житла до кінця року вже не мало б бути. Адже попереду опалювальний сезон, і не кожен погодиться платити космічні ціни за комунальні та ще й оренду. Наразі ж, якщо зекономити на квартирі хочеться і питання оренди не стоїть гостро, варто перечекати до вересня.